23 серпня, у переддень Дня Незалежності, наша країна відзначає День Державного Прапора України. Синьо-жовтий стяг є символом свободи і незалежності, слави та відродження України. Його кольори, блакить неба і неосяжне пшеничне поле символізують прагнення до мирного життя і велику працю наших людей від сходу до заходу, з півночі до півдня України. Визначні для українців дати будемо говорити з гостем моєї студії сьогодні. Це доктор історичних наук, голова Дніпропетровської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Ігор Кочергін. Пане Ігоре, надзвичайно рада вас бачити і принагідно дозвольте привітати вас зі святами. Дякую. А ще я офіцер ЗСУ зараз. Тож, сьогодні ми говоримо про День державного прапору. Що ця дата означає для вас? Як цей день сьогодні відчуваєте ви? Ну, особливість сьогоднішнього моменту і вже як попередніх двох років полягає в тому, що прапор – це символ. Символ нашого війська, символ нашої держави. Бо ізначально прапори використовувалися якраз для того, щоб показувати, де знаходиться бойовий підрозділ. Тобто, ізначально прапори з'явилися для ідентифікації бойового підрозділу на полі бою. Зараз Україна обстоює свою державність. І це важливий символ для того, щоб показати, де ми, де наші. І зверніть увагу, от зараз, останні там вже тижні, да, ми зайшли на територію Російської Федерації і там першим ділом. І втішні, дуже радісні події напередодні Дня Незалежності. Так, то ставиться прапор, тобто там тим самим маркуючи територія наша, так? Ну і відповідно, коли заходять росіяни, вони теж знімають наш прапор, тому що це якраз символ нашої державності, символ нашої ідентичності, який демонструє, ми тут, ми присутні. Трішечки більше хочеться у вас розпитати про державний прапор України, от об'єднання синього і жовтого кольорів, з якими важливими історичними подіями пов'язані передусім? Ну, варто говорити про те, що синій і жовтий кольор стали популярними у нас саме у 20 столітті. Як полотнище, да, от, двох однакових смуг, так, стало використовуватися десь всередині 19 століття на Західній Україні. Справа в тому, що ще в Галицько-Волинській державі ці два кольори були популярними. Ну, вони взагалі були популярними на всій території України і ще в давнину. Тобто це фіксується і в літописах, і потім уже в часи Великого князівства Литовського і Козацької держави. Хоча, будемо відверті, що більшим популярним, наприклад, в часи козацтва був малиновий колір, червоний, червоно-чорний, там пізніше вже, так? І завжди от козаків ховали саме під от червоним кольором, так? Тому певний час цей кольор був більш популярним, але на Західній Україні, в часі Галицько-Волинської держави, ще з короля Данила, синє тло, жовтий лев, який здибився, так? Це були кольори династії Рюриковичів тоді. От. Чула, що існує такий міф, що прапор має бути не синьо-жовтим, а жовто-блакитним. І те, що його перевернули, начебто є причиною всіх нещасть, які випадають на долю України. Чи чули ви про таке припущення і що можете сказати щодо цього? Чув, звичайно. Ну, це конспірологія. Кому треба знайти причину невдач, той знайде завжди, як на мене. Геральдисти стверджують, що нібито за законами геральдики, ніби жовтий має бути зверху, як превалюючий колір над синім. Насправді це міф про те, що зверху був жовтий у нас. Ми ж говоримо про прапор, а не про те, як має бути. Тобто у нас склалося, що саме синій зверху, а жовтий знизу. І тут не про там небо або пшеницю, це не про це абсолютно розмова. Ті фотографії, навіть фото-відеозйомка, яка велася в 1917-18 роках, якраз навпаки демонструє, що прапор в часи Української Народної Республіки використовується саме синьо-жовтий. Бо тоді ж не було кольорової ще плівки, а чорно-білий якраз таким чином затушовує. Так. І здається, що от жовтий – це синій, а синій – це жовтий. Тобто якраз навпаки все було. Лише там короткий період, іноді десь на якихось мітингах бувало, що жовтий був зверху. Але все ж таки, як державний прапор, саме був синьо-жовтий. До речі, ви вже про це згадали. Синій на прапорі символізує небо, а жовтий – колосся
пшениці. Це офіційна версія чи яка насправді? Народна. Версія народна. Насправді, що насправді означає? Є геральдичні знаки, ну, золото – жовтий символ слави, заможності. Синій – це хоробрість, там, чистоти якоїсь от, душевної. Так? Тому в геральдиці всі ці символи вже мають свої роз'яснення і пояснення. Відповідно, князі руські, так, коли вибирали собі кольори, а у нас вони були різні, тобто не тільки сині-жовті, на території там, Київського, Чернігівського князів, Переславського, Галицького, Волинського, тобто були і червоні, були і малинові, ну, тобто не тільки сині і жовті перевалювали, були і інші на інших територіях. Відповідно, всі ці кольори в геральдиці означають лише позитивні емоції. Ну, ці от сім кольорів основних, да, нашої веселки, вони означають лише позитивні емоції, відповідно. Тому що не могли ж королі, герцоги, князі на прапорах нести щось негідне, правильно? Тому кожен кольор означає щось позитивне, от те, що я сказав. Да? Тобто слава, воля, заможність, там, гідність, тобто все це якраз відображає наш прапор. До речі, ми запитали у дніпрян, що вони знають про сьогоднішню дату, про державний прапор України, і як, власне, вони відчувають цей день. А 23 серпня, що це за день для України? Так, День Незалежності. Не знаю. День рождення моє. Не можу підсказати, не сталі. День прапора України. А, День прапора, чудово. Я не знаю. Це День прапора, українського прапора. Не знаю, я знаю, що 24 августа. Це у нас День Незалежності. Навіщо потрібен прапор України і що він взагалі значить? Не можу так однозначно сказати. Люди мають об'єднуватися крізь легко впізнавану символіку, щоб одразу можна було зрозуміти, хто свій. Кожна держава має бути прапор. Державні прапори є у кожній країні, це символ країни. Ну, обозначення країни. Ну як, це символ нашої країни. Які ще державні символи України ви знаєте? Ну, тризуб. Пересобницький Євангелія, я не знаю, чи це офіційний державний символ, ну, на якому приносять клятву президенти. Тризубець, так, герб, так, гімн України, прапор. Герб і гімн. Прапор, герб, що ще должно бути? І гімн. І гімн, звісно. Ще символ України і президент, мабуть, теж. Як правильно говорити, синьо-жовтий чи жовто-блакитний? Жовто-блакитний. Чула різні версії, я сама кажу жовто-блакитний. Здається, це найпоширеніше. Жовто-блакитний. А чому? Так прописано в Конституції. Що означають кольори на нашому прапорі? Жовтий – це поле пшениці і блакитний – це небо. Небо і лани пшениці. Дійсно. Синє – це небо, а пшениця – це жовтий колір. Коли їдеш, особливо там в кінці літа, це, ти цей прапор дивишся вживу, тому що блакитне небо і поля. Пане Ігоре, не всі дніпряни, ми почули, знають, коли в Україні відзначають День державного прапору України. От критично це чи ні, на ваш погляд, напередодні 33-ї річниці Незалежності України? Я вважаю, що критично. І одна з причин цієї війни, сучасної російсько-української, якраз через те, що людям здебільшого було байдуже на державу і її символи. І часто 23 серпня святкували більше День шахтаря, наприклад, в Донецьку чи в Луганську, ніж День прапора. Я вважаю, що зараз, от, до речі, був закон в минулому році, прийнятий згідно з яким майбутні громадяни України, ті, хто хочуть отримати громадянство, мають здавати іспити. Серед них, на я вважаю, думку, це правильно. Це обов'язково. Я думаю, взагалі всі громадяни мають прийти через цей іспит, оскільки війна показала, скільки у нас колаборантів, скільки зрадників. І для того, щоб якомога менше їх було, все ж таки історію треба знати, і тим паче символи свої треба знати, бо це на змаганнях, в якихось міжнародних заходах, конференціях, там, раутах, да, зустрічах, ну, як людина дивиться, громадянин України не знає свого прапора, не знає, коли він у нас з'явився. Я вважаю, що це прикра історія. Так, погано для
для громадянина України, ну, все, звичайно, знати неможливо, але принаймні базові речі, якісь там День Незалежності, да, День Прапора, які у нас символи, громадянин України має знати. Наступне питання. Головний флагшток у Дніпрі був встановлений 23 серпня 2018 року. Чим особливий цей стяг і чи залишається він зараз рекордсменом в Україні? Ну, зараз ні. І я б не сказав, що це погано. Це означає, що по всій території України, майже по всім містам, ну, окрім там Криму, Донбасу, повстановлювали ці флагштоки. По-моєму, на Черкащині зараз вищий. Тобто, як центр України, як серце України, по-моєму, там зараз найвищий флагшток. Але я пам'ятаю, коли встановлювали цей, скільки було галасу, що, мовляв, гроші можна використати там на пенсії, на зарплати. Плюс там же ж метро буде, воно провалиться, просяде. Тобто, все для того, аби не зафіксувати, от, так, що Дніпро – це Україна. А ми ще знаємо, що в 2014 році багато людей сумнівалися під час Революції Гідності. Тому цей флагшток якраз показав, що одне з найбільших міст, яке вважалося таким русифікованим, да, і дехто їх відносив, ну, наше місто відносив до Новоросії, то ми от проінстували кожному, хто сумнівався, на найвищій точці, да, Дніпра виставили цей прапор. Його, в принципі, видно майже звідусіль. Я вважаю, що це правильне було рішення, тим паче там, по-моєму, державних коштів не було використано, наскільки я знаю. Цьогоріч Україна відзначає 33-ю річницю своєї незалежності. Які важливі історичні події передували цій даті? Що стало підґрунтям, таким реальним поштовхом до того, щоб це все-таки сталося? Тобто, в 91-му році ви маєте на увазі? Так, так. Та, ну, вся попередня тисячолітня історія, можна говорити. А якщо, коротко не скажеш, власне напередодні, так, от, що відбулося, да, це, напевно, початок у цієї перебудови, коли, яка сколихнула суспільство, з'являються громадські організації, проводяться в 90-му році перші і останні в Радянському Союзі демократичні вибори, які, власне, привели в Верховну Раду багато людей, які хотіли незалежної України. Багато колишніх дисидентів, борців за незалежність в 20 столітті. Вони ж приймають 16 липня 1990 року декларацію про суверенітет. Це дуже важливий такий був елемент. І, до речі, тоді ж починаються ставити по Україні перші прапори. Якраз в липні, по-моєму, 90-го року перший прапор встановили у Стрию. Це Львівська область. Тоді от. Ну і далі пішло-пішло, тобто там через щомісяця на Західній Україні встановлювалися прапори, а у Львові в вересні навіть Леніна першого зняли тоді, ну, в 90-му році. Я, до речі, був у Львові якраз у липні 1990 року. Тоді, пам'ятаю, приїхав з Дніпропетровська ще, ну, таке, ну, совєтське місто, так? А у Львові там уже буяла така от українська інтелігенція. На тій 100-метровці, я пам'ятаю, продавались українські прапори. Я от купив там маленький прапор, значок, він у мене досі є. Я його на лацки на піджака ношу, тобто йому вже 3-4 роки у мене фактично цей прапорець існує. Ну і далі що? Далі, пам'ятаю, цей путч початку, ну, в серпні 19-го числа. Дуже добре пам'ятаю, тоді в технікумі вчився, і пам'ятаю, що заборонили показ всіх кабельних каналів. Ну, щоб інформація людям не пішла фактично тоді. І це мене неабияк обурило. А я тоді вчився в радіоприладобудівельному технікумі, я сам це напалагоджував собі на телевізорі сам, і тут воно бац, зникає. Тому я негативно сприйняв цей путч. І коли він фактично почав задихатися, то в Верховній Раді, як відповідь така фактично, пролунала ідея про незалежність. Але напередодні якраз, 23-го числа, у Верховну залу на такому піднесенні, комуністи були такі пригнічені всі після цієї поразки, був внесений цей прапор в Верховну Раду, от, як фактично реакція українців на те, що їх хотіли позбавити знову свободи і позбавити права на свою державу. Такі ходили чутки, що все, закінчується свобода, зараз ведуть війська російські, треба, дехто казав, що треба тікати. Залякування було, певно, так, українського. Ну, це от такі чутки пускалися, я думаю, що це КГБ робило, напевно. Плюс, да, повимикали ж телебачення, тому... Більше такий, страху було, чим якоїсь радості. Такий був, да, стрес був і певний переляк. От, тому, коли почались вже процеси от, державобудівництва, фактично, коли... ну, про прапор я не чув. От той день я упустив. А от День Незалежності я пам'ятаю, да, проголошення День Незалежності 24-го числа, я пам'ятаю добре.
Тож давайте пригадаємо цей день ще раз, точніше той вечір 24 серпня 1991 року, який став початком відліку незалежної України. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Що вам потрібно радитися, я хочу вас запитати. І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію. У Ялузі «Червона калина» співали депутати у сесійній залі. Пісня відома і символічна для українців. Чому саме вона? Тому що це пісня, яка асоціюється з борцями за незалежність. Її співали бійці УПА. 40-х, 50-х роках 20-го століття, перед тим співали січові стрільці. Тому яка ще пісня так яскраво відбиває якраз от прагнення до перемоги, до боротьби для здобуття своєї державності. Ця пісня. Історію, як відомо, творять особистості, і з цим важко посперечатися, тож поговоримо про них, кого от по праву можна вважати батьком української незалежності. Ну, батьком навряд чи когось одного. Я не вважаю, що є один батько. Це всі ті, хто боролися за цю незалежність. Хто був, наприклад, тоді на передовому краї, так, боротьби за державність, там, прийняття рішення про державний прапор, про незалежність. Тобто це група із депутатів демократичного напряму, там їх було майже 150 людей, так, то серед них це і Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Іван Заєць, і Кензьор, і Микола Поровський. От, до речі, да, це Левко Лук'яненко. Тобто вони якраз, ну, окрім Левко Лук'яненка, оці люди несли якраз у той прапор наш синьо-жовтий, заносили 23 числа, 23 серпня 1991 року в залу величезний той прапор, от, який тоді, звичайно, сколихнув і Верховну Раду, і потім Україну. І було, ну, таке піднесення. От серед цих людей можна, напевно, ще згадати, наприклад, нашого діяча Сокульського, який тут на тодішній Січеславщині діяв, ну і багато інших. Продовжуючи тему особистостей, Леонід Кравчук у ті доленосні для України серпневі дні, був головою Верховної Ради, так? От припустимо, якби це була якась інша людина, чи проголосували б депутати за акт проголошення незалежності, на вашу думку? Я думаю, проголосували б, і може навіть швидше. Леонід Макарович, думаю, був не випадковою людиною, звичайно, на тій посаді, але він, нагадаю, був колишній комуніст, ще й опікувався агітацією, тому він дуже був обережний, він йшов просто за подіями тоді. Тобто не сказати б, що він якраз був передовий в цьому підношенні. Тобто, хоч і він був головою Верховної Ради, але не він визначав оці от процеси суспільно-політичні в Україні. Я б сказав, що він більше їх стримував, тому що розумів, що це може привести, от як зараз прийнято казати, до ескалації, що Росія може якось втрутитися в ситуацію. Він це розумів як колишній апаратчик. Тобто, в принципі, так, могли. Але на той момент Росія була слабкою, і Леонід Макарович на той момент все ж таки був трошечки політиком, ну не трошечки, а 100% політиком, і він прорахував всі. До речі, чому тоді у засобах масової інформації писали, що завдяки саме притаманним Кравчуку розуму, мудрості і хитрості Україна не втратила свого історичного шансу бути незалежною? Не про думаю, що це так. Це певний міф про цього президента. Я вважаю, що от президентом, я думаю, він став випадково. Коли головою Верховної Ради став, то було очевидно і зрозуміло, тобто зручна людина. А от президентом він став випадково, і плюс з використанням державного ресурсу, як у нас зараз називають, так, адмінресурсу. Бо, як на мене, більш
таким логічним кроком тоді було обрання саме Чорновола, а не Кравчука. Обрали Кравчука, і саме це одна з причин, не тільки ця, визначила рух України фактично не в реальну самостійну державу, а таку собі Українську соціалістичну республіку з власним президентом і власним урядом, розумієте? Тобто він, на жаль, не був прапором. От у нас День прапора, да, сьогодні. Він не був прапором незалежності і символом незалежності. Я його не вважаю. Тобто перший президент згоден, так, тут уже це факт. Але не символ. Небагато залишається ефірного часу, але хотілося б ще обговорити багато важливих питань. Чому, власне, незалежність України так довго не визнавали у світі? Одразу після її проголошення. Які основні причини ось цього неприйняття ви б назвали? Ну, здебільшого боялися розповсюдження ядерної зброї. У нас була ядерна зброя. Друге, звикли вже мати справу саме з такою державою, тобто Совєтський Союз. І не знали, чим може завершитися його розпад. Тобто це могло привести до війн, конфліктів якихось. В принципі, до певної міри вони прави, воно і призвело. Але призвело не тому, що розпадався Совєтський Союз, а тому, що не була фактично проведена деімперіалізація російського керівництва, потакання цьому керівництву, загравання і, вибачте, продаж фактично інтересів демократії європейськими лідерами і так далі. А ще вважаю, що бекграунд історичний був не на нашому боці. Згадайте, що 100 років тому, ну більше вже, да, в 1917-18 роках, Європа теж не дуже сприяла українській державності. Польща отримала державність, Чехословаччина отримала, навіть Латвія, Литва, Естонія, а ми ні. Тобто, тому до нас таке було упередження ставлення. Я думаю, тут причина криється в тому, що це велика територія, кілька десятків мільйонів людей. І навіть зараз, в принципі, попри те, що у нас кількість зменшилась, Україна за певних умов і обставин може стати доволі важливим ключовим гравцем в Європі. І багато європейців не хочуть цього міняти досі. І, власне, от чи змінив якось тоді ситуацію референдум 1 грудня 91-го року, коли за акт проголошення незалежності проголосувало понад 90%, здається, українців? Звичайно, змінив, тому що вважалося, що українці не хочуть незалежності. А чому так вважалося? Тому що в 90-му році, на початку 91-го, у березні, було проведено інший референдум, де українці в більшості проголосували за створення оновленого Союзу. Тому в Європі і в світі вважали, що незалежність – це бажання лише невеличкої групи націоналістів, там, партактивістів якісь, які хочуть від'єднатися від Радянського Союзу. Відповідно, коли побачили, що майже все населення хоче незалежності, ну тоді вже це нічим було крити. Тоді це вже не викликало ніякого здивування. Ну, звичайно, тоді вже, ну, раз так, тоді можна. На вашу думку, незалежність України сьогодні відбулася, чи цей процес ще триває? Триває. І всі ми в ньому перебуваємо. Тобто історичний час. У нас є шанс, який втратили наші попередники в 20 столітті, шанс все ж таки здобути реальну незалежність, як це зробили в 20 столітті та ж сама Польща, Латвія, Литва і інші країни Східної Європи. Тобто я сподіваюся, що ми цей шанс не згаємо. Пане Ігоре, поки ми з вами спілкувалися, нам писали наші телеглядачі. Деякі запитання ми вам покажемо і озвучимо, якщо можна, коротенько, будь ласка. Перше запитання. На вашу думку, постать Степана Бандери зараз більше об'єднує чи розділяє українців? Чи вважаєте ви цю історичну особу героєм? Об'єднує, ніж роз'єднує. Варто навіть подивитися вже на вулиці. Від Львова до Дніпра вже всюди вона є. І наступне запитання маємо від нашого телеглядача. Чи вважаєте ви, що зараз українська політична нація максимально згуртована, зокрема через російську загрозу? Згуртована більше, ніж вона була колись в цій історії? Так, найбільше згуртована на всю історію України, однозначно. І ще одне запитання. Після завершення цієї війни, чи позбудеться Україна проблеми олігархів і еліт, які в першу чергу думають про себе, а не про державу та спільні інтереси? Якщо вирішать бути державною нацією, для цього треба знати добре свою державу, свої символи, так, дбати про себе самотужки. В принципі, українці це вже вміють робити. Зверніть увагу, вже про олігархів ми нічого не чуємо. І Україна живе, попри те, що агресія.
Тобто треба зробити висновок, що олігархи нам не потрібні і надалі, напевно, вже не повертатися до питання. Зрозуміло, що будуть люди заможні, багаті, так, які заробляють кошти, але зверніть увагу, що більшість таких, ну, олігарх – це той, хто впливає на владу. Так? Заможні люди все одно впливатимуть на владу, але не так категорично і не так прямо, як у нас це було в 90-ті, там, нульові роки. В США, там, в Канаді, Франції заможні люди допомагають розвитку держави. Зверніть увагу, як у Франції допомогли заможні люди відбудовувати оцей Нотр-Дам-де-Парі. То будемо сподіватися, що це станеться і в нашій країні. От якщо у нас такі будуть заможні люди, патріоти, я не проти. Ну, тут все одно олігархами вже навряд чи будуть, бо суспільство не дозволить. Ну і останнє запитання. От ви особисто, якою бачите Україну, ну, років так через 20? Ну, і нам буде важкувато. Наша держава після перемоги отримує розвалену економіку, знищені міста, села. Я думаю, що ми будемо в процесі якраз такого будівництва. З одного боку, це незручності суттєві. Ну, коли робиться ремонт, це завжди незручності. Тобто ми будемо в процесі ремонту держави, фактично. Він триває вже довгенько, з 2004 року, коли у нас почалась перша революція. Затягнувся цей ремонт. І я думаю, що це триватиме ще років 20 точно, якщо не більше. Все в наших руках. Дякую вам за цю розмову, дякую за вичерпні відповіді, за цей екскурс в історію. Зараз це дійсно дуже важливо. Я нагадаю, Ігор Кочергін, доктор історичних наук, голова Дніпропетровської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, був гостем моєї студії. Зі святом, до зустрічі у наступних випусках.